пізніше вам перезвоню. Градобій в Олешнику проходив трьома хвилями. Перша хвиля у нас була після 6 годин місцевого часу. То був не дуже великий град, такий нормально пройшовся. А друга хвиля була біля 7 години місцевого часу. Спочатку теж дрібний град пішов, але потім почали бути градинки, як яйця. І тоді вже той град дуже великої шкоди завдав. І я після того граду ще одна була хвиля, теж був великий град, ну вже не були таких великих, але просто він вже добивав те, що було. І була злива, тобто після першого граду, як попробивало людей дахи, то ця злива наробила шкоди той, що намочило стелі, і багатьох дуже стелі попротікали, не встигли всі залатати ці дірки. Ну, найбільше пострадали ті, у кого покрівля була із етерника, яка от пола, що є. Тому що він досить такий крихкий матеріал, і ондулін теж, як смоляний той папір, його попорушивало. Шифер теж пострадав, дуже дивуються, що той шифер, що старий шифер, великий шифер, він витримав. А той, що вже новий, покрили в нас нові, земель, ну, нові будинки, і новий шифер так його попрошивало, що є там будинки, що вроді так знаружи все нормально, не побито. Заходиш, а на цьому на даху, ну, дивишся на стель, ну, на покрівлю, і як зіркове небо, все в дірочках, жодного живого немає. Його попробивало, пострадала вся сільгоспродукція, теплиці в людей побило, то попрошивало. Вже є більше 500 заяв, люди продовжують писати заяви по покрівлях, що побило покрівлі, і стеля одночасно з тим, що попромокала. Ну, є, що машини теж, ну, автомобілі пострадали, теж побило вікно, скло, капоти побило десь так. Це вже Руська долина починається. Зараз ми не жили, тепер планували. Латають дірки. А много дірок? На тій хаті на кожному шиферові по 2-3 дірки. 90 шиферів пішли. Ага. А що, будете міняти майже? Треба все міняти? Буду, зараз. Навірно, перекрию металу через це. Це вже в нас третій раз такі чудеса, що вже третій раз побила тепірка. Чи полоса така, то, чи вітру висіє де розгуляти, но то було щось страшне. А це чесно. Яка вулиця? Чункаш. Це Чункаш? Да, так, Чункаш, Чункаш. Ага. Це то не. Та побило. Шифер побило. Якраз наші мусилися вертати з Венгрії додому, бо що самі жінки вдома, то що зробимо. Ага. Приїхали вчора додому та про щось роблять хлопці. Десь 25 шиферів точно побило. Город стерло з лиця землі, одно добре, руки вже чисті. Одно добре, що хоч люди зібрали собі ягоди, кончилися та не пострадали. Ако живе з городів, добре, ми для себе, що ну, купить тільки людина, або вже хімічне, бризкане, всякое. А ми для себе, та ако живе з городів, дійсно. Посчитайте, що ті люди, котрі вклали, огірки, помідори засадили, то страшно.